Там конкретно було сказано про те, що протягом жовтня всі високопосадовці мають подати ці електронні декларації. Тобто це є уточнення. Повертаючись до питання, от колеги казали про те, яка має бути модель економічного зростання і, власне, який є зв'язок МВФ з цим. От ми можемо подивитися, наприклад, Польщі. Основним джерелом економічного зростання і нової економічної моделі Польщі стали прямі іноземні інвестиції. Польща є 8-ю країною в світі, при тому, що вона є не найбільш населеною країною в світі, за залученням тих прямих іноземних інвестицій, які могли б бути в будь-якій країні. Хоча за обсягом ВВП Польща є лише 23-ю країною в світі. І коли ми опитуємо іноземних інвесторів, якраз цього тижня було оприлюднене опитування, проведене Європейською бізнес-асоціацією та Dragon Capital. Насеред того, що має зробити влада для того, щоб країна стала якомога більш привабливою для інвестицій, на третьому місці після посадок корупціонерів і після очищення судової системи стоїть, власне, те, щоб країна була в програмі МВФ і постійно виконувала вимоги, тому що це є найкращою і найбільш визнаною в світі міжнародними інвесторами оцінкою економічної політики. І, власне, якщо ми повертаємося до двох перших умов для того, щоб іноземні інвестори збільшували вкладення в Україну, то якраз це є ті вимоги, які є на четвертий квартал для України. Це електронне декларування і це є, власне, створення, це є забезпечення права для Національного антикорупційного бюро самостійно прослуховувати. Ну, в общем, да, условия вже прозвучали.